Пояснити, тут відбувається акція на честь Дня захисту дітей. Ми, християни різних конфесій, стали сюди, щоб проголосити, що тільки сім'я між чоловіком і жінкою, шлюб, сім'я між чоловіком і жінкою є місцем природнього зачаття, народження і розривання дитини у цьому світі. Ніде не може бути краще збережена дитина, як тільки в атмосфері сім'ї. Ми кличемо до кожного з вас, бережіть сім'ю. Не так давно на цих каменях була пролита кров Героїв Небесної Сотні. Та я вам скажу, що незабаром буде небесний мільйон для того, щоб захистити сімейні цінності в нашій країні. Тому що так, як розвивається ситуація в багатьох країнах світу, вона тривала десятиліттями. В нас це може змінитися за один рік всього-навсього. До 2020 року Кабінет міністрів прийняв комплекс заходів по узаконенню двох чоловіків, які на сексуальному підґрунті єднають своє життя, як справжнього подружжя, яке буде мати право на усиновлення. Або двох жінок, щоб і вони могли жити, немов би справжнє подружжя, немов би якась інакша новоявлена сім'я. Ми проти того, щоб відхилення, психіатричне відхилення, яке в міжнародній кодифікації психіатрів закодовано під назвою F64, було основою пропаганда F64 психіатричного розладу, як зміна сексуальної орієнтації і транссексуалізм і інші, щоб вони були основою толерантності в нашому суспільстві. Не може пропаганда будь-яких збочень бути основою толерантності. Те, що люди різних нахилів мають однакові зі мною людські права, поза всяким сумнівом. Те, що люди, які мають різні нахили, мають такі самі людські права, як і я, поза всяким сумнівом. Але не мають права вони руйнувати інститут сім'ї. Під законними актами міняти 51 статтю, яка заявляє, шлюб між чоловіком і жінкою охороняється державою, як основа суспільного життя. Я хочу передати слово одному із наших співбратів і посестер, які хочуть сказати про цінність подружжя і сім'ї в житті дитини, браття, сестри. Слава Богу, для дитини, моя думка особиста, для дитини обов'язково повинні бути двоє чоловічої і жіночої статі. Обов'язково повинні вкладати у нього як з одного боку, так і з іншого. Дитина – це як як живий організм, який впитує в себе, який вчиться, як подивиться на всі живі організми на цій землі, які ростуть і впитують сонячне проміння. Якщо воно буде рости біля дороги, якщо воно буде рости на смітнику, воно буде впитувати цей смітник. І моя думка особиста, що треба, щоб дитина росла в правильній сім'ї, де повинен батько, де повинна бути моральні цінності, де ніхто не повинен не вести аморальний спосіб життя, де всі повинні бути в святості, в чистоті. І я вважаю, що якщо в Україні, в кожній сім'ї батьки будуть прививати дитині Біблію, яку будуть релігійні, якщо будуть віру в Бога, у великого Творця, який створив небо і землю, і дитина буде розвиватися на основі Слова Божого, то в нашій країні зникне корупція, зникне бандитизм, зникнуть усі ці злочини, які сьогодні в нашій країні, куди не поглянь. І зараз ми хочемо виконати композицію «Бог добрий», і сказати, що Бог наш є добрий, він не добренький, він є терплячий, і він дивиться на нас, виховує нас в своїх напрямку, дивиться, як ми будемо поступати, дає певні ситуації, цю навіть війну, і дивиться, як ми будемо поступати. І коли ми будемо поступати по правді, по слову йому, він буде давати нам добро і благополуччя в нашій країні. Отже, співаємо «Бог добрий».